18 січня водійка трамвайного депо номер 2 Арасланова Ольга керувала транспортним засобом трамваєм номер 28 по маршруту, який вона по рейсу, який вона здійснювала. По вулиці Старопортофранківській, десь біля трамвайної зупинки по вулиці Льва Толстого, водій автомобілю «Шкода» в результаті порушення правил дорожнього руху створив аварійну ситуацію. Внаслідок цієї аварійної ситуації водійці трамвая потрібно було здійснити екстрене оперативне гальмування. З цього гальмування пасажири в вагоні попадали, і водійка трамвая, задля того, щоб з'ясувати, що сталося, чи є там механічні пошкодження, який стан трамвайної колії та дорожнього полотна, вийшла з кабіни трамваю. Водій автомобіля «Шкоди», вийшовши зі свого автомобіля, почав лаятись, почав ображати водійку трамвая Ольгу, а потім завдав їй удару кулаком в обличчя. Від цього удару водійка трамвая впала на проїжджу частину, але водій «Шкоди», його це не зупинило, він ще більше розлютився і почав бити її ногами. Ну, я вам хочу сказати, що ми дуже вдячні тим небайдужим пасажирам, що були в трамваї, і тим водіям, які їхали вздовж. Водії перекрили дорогу для того, щоб водій «Шкоди» не зміг втекти з місця події, а пасажири трамвая затримали водія «Шкоди», викликали поліцію та передали його в руки поліції. На жаль, водійка трамвая отримала тілесні пошкодження, доставлена в міську клінічну лікарню номер 11. Наразі зараз з'ясовується ступінь важкості всіх тих тілесних пошкоджень, які були надані. Слідча група відібрала пояснення і наразі зараз вирішується питання щодо внесення цієї події, цього кримінального порушення в єдиний реєстр державних досудебних розслідувань. Водійка трамваю зараз знаходиться на обстеженні і по результатам судово-медичної експертизи буде вже встановлена ступінь тих поражень, які в неї є. Ну, але станом на сьогодення вже є в ній забій м'яких тканей, вже є пошкодження суглобів і так далі. Струс мозку? Струс мозку, так. Точний діагноз буде наданий після закінчення експертизи. Моральний стан? Ну, який моральний стан? Моральний стан дійсно в неї дуже пригнічений, і я хочу сказати, що зараз не тільки водіям трамваїв, тролейбусів, водіям всього міського громадського електротранспорту дуже важко. Наразі в нас зараз локдаун, дуже багато, скажімо так, незадоволених мешканців міста, але водії сумлінно виконують свою роботу, і вони дуже чітко її виконують. І водії стараються будь-які ситуації врегулювати. Але якщо такі трапляються аварійні ситуації на дорозі, і наші, скажімо так, водії транспортних засобів вважають, що не міський електротранспорт має перевагу відповідно до правил дорожнього руху, а вони зі своєю ментальністю, то тоді потрібно, мабуть, таких водіїв до кримінальної відповідальності притягати обов'язково. А якось водій «Шкода» свої дії мотивовував? Ні. Він вважає, що він правий. В чому він правий, ми досі не можемо зрозуміти. Він правий в тому, що можна ображати жінку, він правий в тому, що можна, що можливо здійснити образи водію, який виконує свої обов'язки. Поліцейська патрульна машина, яка прибула на місце, доставила порушника в відділок поліцейський, і наразі там в нього були відібрані пояснення. Я не можу вам коментувати ці пояснення, тому що це в юрисдикції поліції. Такі випадки, вони настільки поодиночі, чи перша ситуація? Випадки трапляються різні. Ну, такий випадок. Я вважаю, що такий випадок повинен бути наданий оголошенню, тому що
якщо це буде нормою, або якщо ми будемо втручатись в дію всіх співробітників не тільки трамвайно-тролейбусної мережі, але і інших служб, які виконують свою роботу і сумлінно виконують свою роботу на благо міста, на благо її мешканців, то тоді в нас буде безлад. Водійка трамваю 1982 року народження. Вона керує транспортними засобами з 2002 року. В неї багатий вже досвід в роботі, і в неї не було ніяких незауважень до роботи, ніяких негараздів. Пасажири, які постраждали внаслідок аварійного екстреного гальмування, вони теж будуть звертатись до медичних закладів, і вони теж хочуть звертатись до поліцейського відділку щодо написання відповідних заяв.